Різні кольори, різні запахи, форми та розміри. Навряд чи ще якась господиня в Миколаєві може похвалитися таким квітковим багатством на власному городі. Його Інна Токарєва залюбки демонструє усім охочим гостям. Ділянка перед будинком у Варварівці хоч і невелика, але плідна на красу. Починалося все 4 роки тому зі скромної ідеї. Наразі в тюльпановій веселці до 7 тисяч квітів. Незважаючи ні на що, я все одно я себе ставлю, що веселка має бути, і вона буде, і вона вже як-то відбувається. Сама, она уже не только моя, то есть мне как бы кто-то приносит какие-то луковицы, кто-то помогает высаживать, то есть ну, не так много людей, но все равно не принимают в этом участие, и уже нет ощущения, что высылка живет только там моим энтузиазмом и моим желанием, то есть это уже какое-то общее дело. Юлія – одна з тих, хто тепер у команді тюльпанової веселки. Спочатку жінка просто приходила дивитися на квіти, а минулого року спробувала долучитися до процесу створення саду. Мені дуже подобається, що сюди приходиш просто відпочити від буйства цих кольорів. І взагалі я до того, як побувала тут вперше в 16-му році на весельці, я не могла собі уявити, що у тюльпанів є така кількість і таке розмаїття. Я просто цього не уявляла. Тепер я в них закохалася, мабуть, не менше, ніж Інна. Самый сложный момент это когда луковицы нужно выкопать, то есть вот в конце мая и потом посадить в октябре. То есть обычно вот на выкопку у меня выходит, ну, где-то с месяц. Вот, соответственно, на посадку тоже. То есть это каждый день часов по 4, по 5 как бы вот это стоять на лопате. Вот. Это, конечно, физически это тяжело. Но, в принципе, оно того стоит. А когда вот идёт процесс как бы роста, цветения, то самое главное это полив. То есть у нас очень сухая весна вот в этом году, и сухая осень была, и зима. Веселка щороку непередбачувана. Цвітіння ніколи не починається в один і той самий час і відбувається дуже швидко. Наприклад, ця клумба іще напередодні була лисою. А постійні відвідувачі знають, що на тюльпанову веселку необхідно запланувати декілька візитів. Впродовж тижня одні сорти встигнуть зів'яти, а інші прорости. Все вот такое вот буйство началось, и мне хочется, чтобы люди поскорее пришли, потому что температура высокая, солнце наше тоже не особо нежное, поэтому, к сожалению, красота это быстро проходящая. Марина Михайловська, Павло Ткаченко, МСН.